Села Поляна, Оклин, Плоске, Павлово, Оленево, Яківське, Плоский потік, Рудниківка та Родникова Гута. Без п'яти хвилин одна об'єднана громада. Місцеві жителі до виборів голови та депутатів підійшли свідомо. Переважна більшість тутешніх свій вибір зробила. 1556 осіб, внесених до списків, прийшли на дільниці або ж голосували на дому 4363, а це приблизно 80% виборців. Попередні результати вже підбили. Ознайомитись з протоколами може кожен охочий. Втім, остаточні цифри будуть оголошені лише за кілька днів. Так, остаточні цифри будуть наведені після того, на протязі 3 днів, якщо не виникне потреби згідно заяв суб'єктів у виборчого процесу або рішення Сільської Полянської сільської виборчої комісії про те, що здійснювати перерахунок голосів. Суттєвого впливу вже на результати виборів він не буде мати, бо якщо і буде якісь перерахунки, то не будуть стосувати чисто окремих суб'єктів виборчого процесу. Половина виборців підтримала одного з кандидатів на посаду голови. Згідно з протоколами, 2752 особи свій голос віддали Дрогобецькому Івану Івановичу. 1391 виборець проголосував за кандидатуру Капустея Михайла Дмитровича. Голова вступив під свої повні права після проведення першого засідання депутатів новоствореної Полянської сільської ради. Ну, то не раніше практично 10 днів. Тож остаточні результати виборів комісія оголосить вже на першій сесії новоствореної Полянської об'єднаної громади. З цієї миті на території Закарпаття запрацює ще одна територіальна об'єднана громада.